Хочете заставити предмети на відео рухатись, створити свій перший мультфільм? Тоді наше відео для вас. Для того, щоб розпочати роботу, потрібно скачати в Play Market ось таку програму Zing. Ця програма дозволяє створювати відео із багатьох кадрів, тобто із багатьох фото. Що це означає? Ви фотографуєте предмет багато разів у різних положеннях, і з цих кадрів виходить мультик. Отже, заходимо в програму, розташовуємо телефон так, щоб було видно добре об'єкт нашого фотографування, ставимо об'єкт, в даному випадку чоловічок, у потрібне нам положення і натискаємо на зображення фотоапарата у нижньому правому кутку. На деякий час зображення фотоапарата стане мутним, таким прозорим. В цей час постарайтеся не робити жодних рухів перед камерою. Коли фотоапарат знову стане червоним, поміняйте положення вашого об'єкта і зробіть наступний кадр. Коли вся робота виконана, натисніть на стрілочку у верхньому правому кутку для того, щоб зберегти ваше відео у програмі. У вікні, що відкриється, зірочка у верхньому кутку дозволяє редагувати швидкість відео. Нотка дозволяє додати аудіофайл, мікрофон – записати голос, трикутник – відтворити відео, а фотоапарат – продовжити редагувати відео. Ми створили невеличке відео, тепер спробуємо його відредагувати. Натискаємо на значок «Галереї». І попадаємо в галерею, де є збережені відео, які вже створені. Обираємо потрібне нам відео. В даному випадку я обираю з чоловічком. І натискаємо на кнопку «Edit» на олівчик, для того, щоб його редагувати. І відкриється нам вже знайоме добре вікно. В цьому вікні натискаємо на значок фотоапарата, для того, щоб перейти до редагування даного відео. І продовжуємо роботу, як на початку. Ставимо чоловічка в потрібне нам положення, фотографуємо його. Відповідно, у нас з'являється ще один кадр. Після цього змінюємо положення чоловічка і знову його фотографуємо. Так повторюємо стільки разів, скільки потрібно для нашого відео. А тепер навчу нашого чоловічка не тільки піднімати і опускати руку, а й ходити. Коли змінюєте положення чоловічка, можете помітити, що залишається напівпрозора тінь від попереднього його положення. Це якраз для того, щоб ви розуміли, наскільки ви змінили положення руки, ноги чи положення об'єкта в цілому. А зараз чоловічок привітається зі всіма, і тоді ми перейдемо до додавання фону. Наше відео, я вважаю, готове. Натискаємо на кнопочку у верхньому лівому кутку, дозволяємо зберегти наш проєкт і дивимося на готовий результат. Отже, чоловічок йде і ручкою зі всіма вітається. А тепер перейдемо до додавання фону до нашого відео. Для того, щоб додати фон, натисніть при створенні відео зірочку внизу екрану, а тоді на квадратик, який з'явиться. У вас має бути вімкнене поле Green Screen. І нижче обираємо, який саме фон ми хочемо обрати.
бібліотека є і вже з готовими відео, або можна обрати відео із вашого телефону. Тоді ставимо наш об'єкт, але перед тим, як поставити об'єкт, підставляємо аркуш зеленого паперу. І в нас з'являється той фон, який ми обрали. Отже, бачите, в даному випадку я обрала піратський корабель, і замість зеленого аркушу у мене з'явився фон, який я обрала. Ставлю чоловічка. Зараз покажу вам, як виглядає це все реально. Як бачите, мій чоловічок стоїть на звичайному зеленому папері, але на відео він буде відображатися на конкретно обраному фоні. Після цього продовжую роботу, як при звичайному створенні відео. Усе зрозуміло? Тоді не гаймо часу і гайда створювати мультики. А якщо відео було корисним, не лінуйтесь підписатись на канал і поставити лайк-вподобайк.